безпольотну зону над Україною, оскільки це загрожує війною із Росією. Це заявила прес-секретарка Білого Дому. Джен Псакі додала, що Сполучені Штати передають Україні розвідувальні дані про війська Російської Федерації у режимі реального часу. До того ж, Білий Дім запроваджує новий пакет санкцій проти найближчого оточення Путіна і російських олігархів. І серед них Алішер Усманов – один із найзаможніших друзів російського президента. Рахунки підсанкційних осіб та їхніх родин заморозять, а майно заблокують для використання. Тим часом українські біженці зможуть працювати у країнах Євросоюзу 3 роки. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ України. Європейський Союз надасть громадянам України право жити, працювати, отримувати медичну допомогу, житло та освіту на термін до 1 року без тривалої процедури надання придурку. Якщо конфлікт триватиме довго або біженці не зможуть безпечно повернутися додому, цей статус може бути продовжений іще на 2 роки. Антивоєнний комітет, до лад якого входять Нет. Я не могу сказать, что я не могу.